На часі новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та двох водіїв, що керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, виявили правоохоронці у обласному центрі в ніч проти 23 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди у обласному центрі. Без травмованих, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 41 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 52 виклики. Мітинг «Реквієм. Пам'ять серця» до Дня пам'яті жертв Голодоморів сьогодні відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив головний режисер спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. За його словами, на мітингу відтворять події часів Голодомору 1932-1933 років. Захід покликаний нагадати хмельничанам про те, що відбувалося на початку 30-х років 20-го століття, каже Сергій Гуменюк. Ми пропонуємо приєднатися хмельничан до цього мітингу. Захід відбудеться 23 листопада о 15:00, місце проведення «Ангел скорботи» Проскурівська 61. У заході участь візьмуть актори театральної студії «Оскар», тобто це буде такий театралізований захід, вихованці Центру по роботі з дітьми та підлітками, хор народної пісні «Гречаночка», тобто учасники зможуть побачити, так би мовити, реконструкцію подій, частинку подій, які відбувалися якби тоді в нашій країні. За дві години у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартує чемпіонат України з кікбоксингу, повідомляє голова обласної федерації кікбоксингу Максим Чайковський. За його словами, тренери та судді очікують приїзду найсильніших кікбоксерів України. Урочисте відкриття змагань заплановане на 15-ту годину та поєдинки розпочнуться уже о 10-й годині. На змаганнях працюватиме і наша кореспондентка Світлана Поробок, яка повідомлятиме про перебіг подій у наших випусках новин. Це була остання інформація випуску. Побачите більше о 8-й годині.